Якість, швидкість та надійність. У Кам'янському реорганізують комунальні підприємства з надання соціальних послуг. Такі зміни через реформу децентралізації. На що чекати кам'янчанам – далі в сюжеті. Об'єднати комунальні підприємства, які надають містянам соціальні послуги. Таке рішення ухвалили на нещодавній сесії Кам'янської міськради. Об'єднують три терцентри – Заводського, Дніпровського та Південного районів та Центр обслуговування безхатьків. Об'єднуємо весь ресурс в одному центрі з одним єдиним управлінням. На цій платформі буде зав'язана і волонтерська служба, і спонсорські, і фронтрейнгерські средства. Все це в місті ми сумуємо, щоб люди, які проживають на територіальній громаді Кам'янська, отримали повний комплекс соціальних услуг, якісних, і згідно нашим державним протоколам. Після реорганізації з'явиться єдиний центр надання соціальних послуг. Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти та розширити спектр послуг. Зокрема, до вже існуючих послуг додадуть ще дві – супроводження дитини під час інклюзивного навчання та допомога містянам, які постраждали від домашнього насильства. Передбачається консультативна служба, мобільна бригада, яка має на меті виїзд з метою оперативного реагування у конфліктній ситуації в родині. Також можливість надання послуг у кризовій кімнаті, де особа або з дитиною сім'я може перебути. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так активно проводять час кам'янчани у терцентрі соцобслуговування, що на вулиці Колеусівській. Тут чимало охочих позайматися танцями, гімнастикою, співами. Найбільше, кажуть вихованці, їм до вподоби активні заняття. Гімнастика, я просто на неї люблю ходити і вже давно ходжу. Пєння, тому що я дуже сильно люблю петь. Забезпечують дозвілля у терцентрі і літнім людям. У колективі «Джерело» зібрались поціновувачі української народної пісні. Гурт неодноразово брав участь у різних конкурсах та фестах. Кажуть, для таких же любителів пісень готують ще багато сюрпризів. Ми будемо проходити відборочний тур в Багрівському коксохімзаводі, це буде 2 липня. І також ми плануємо поїхати після цього вже в Кривий Ріг. Загалом у гуртках терцентру Південного району Кам'янського знайшла собі заняття до душі більш ніж сотня кам'янчан. Відділення соціальної адаптації територіального центру Південного району працює вже 4-й рік. При відділенні функціонує 11 гуртків. В них беруть участь 130 чоловік, з них більше 107 чоловік – діти. Також є дошкільна підготовка, репетитор з англійської мови. У терцентрі обслуговування реорганізацію закладів підтримують. Кажуть, спільними зусиллями надаватимуть якісніші соціальні послуги. Рената Іванова, Роман Харченко, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий».